Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам нашу старовинну річку Либідь. Невеличку міську річку, яку ми всі так добре знаємо і любимо. Хочу показати вам, що буває з нею, коли вона перестає бути мирною. Як вона виглядає, ось подивіться. Ну просто подивіться, це якийсь горний поток карпатський. Це щось неймовірне. Ну, подивіться на ці хвилі. Річка, це річище. Це шалена швидкість, я не знаю. Подивіться. Під час дощу люди приходять з берегів, все затоплює, пришвидшує свою швидкість десятки разів і розливається поза бетонним жолобом. Бачите? Швидкість неймовірна. Так, ще зверху вам покажу. Бачите, що відбувається? Ось. Десь, мабуть, метра на півтора річка вийшла з берегів. Да, вражаюче явище, нічого не скажеш. Просто бімба. Да, біля цієї річки проживають безхатки, бомжі, да, російською мовою. Ну так от, зараз тепла пора. Вони там постійно випивають, і цілком можливо, що їх змило цим потоком шаленим, тому що там, в тому місці, де вони живуть, неможливо швидко втікти, а якщо ти випив, так тим більше. Це метро Олімпійська, якщо хто не зрозумів. Ось прямо піді мною, бачите, це витікає вода, також падає в Либідь. Це літописний ручей Клов. Він тече з самого центру, з-під Майдану. А це Либідь. Да, що твориться, господи? Либідь показує свою силу. Ні, це не на видобичах, це метро. Друзі, це метро Олімпійська. Недалеко від мегамаркету. Дивіться, що твориться, що твориться? Закована в бетонний жолоб, приборкана та засмічена, Либідь показує свою силу на всю катушку. Так, зараз спробую пройти на мост і показати вам ще з моста цю всю картину. Так. Отлично, сейчас. Как говорится, не переключайтесь. О, сейчас.
сейчас будет интересно. Ось вона, наша лебідь. Ви подивіться на цю ширину, ви подивіться на ці хвилі. Подивіться на цю швидкість. Так. Покажу вам ще з цієї сторони, як все відбувається. Ось дивіться. Бачите? Такі от справи, дорогі друзі. Бачите, яка краса. Метро Липійська, все правильно. Да. Зазвичай лебідь, вона в цьому місці, ну, можливо, метра 2-2,5 в ширину, да, тече по бетонному жолобу, а коли в дощ, вона виходить з боргів і все змиває. Змиває всі старі образи на те, що її заховали в бетонні берега. Ну і ще раз вам покажу з цієї сторони. Подивіться. Подивіться так. Ось так. Такі от справи. Ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Пишіть все, що думаєте. Нехай щастить.